Спочатку це було просто хобі, на яке мене віддала мама і сказала, іди трошки потанцюй, якщо сподобається, можеш далі займатися. Мені це дуже сподобалось, і я дуже вдячна мамі за те, що вона мене водила за руку кожен урок і казала, іди танцюй, надягала на мене балетки, і я танцювала. Катерині 21 рік. За освітою вона – хореограф та режисер. Своє майбутнє дівчина пов'язує саме із цим. Ну, за 5-10 років я вважаю, що я буду гарним хореографом. Коли закінчу магістратуру, я хочу працювати разом зі студентами. Не тільки з маленькими дітьми, яким від 3 років і більше. Також хочу працювати з дорослими людьми, зі студентами, з людьми, як я. Зараз Катерина викладає хореографію для дітей одразу в кількох колективах міста. У цьому році я вже перейшла до колективу, в якому я сама займалася, у «Джерельце». І мені дали групу, в якій діти від 3 років. Тобто це діти, які ще нічого не вміють. І я розумію, що переді мною стоїть завдання навчити їх танцювати. Я перші півроку, для мене це було так складно, і я думаю, я ж нічого не зможу навчити дітей, я якось, мабуть, не так розказую їм. Та страх був зайвим. Але вже пройшовши півроку, коли вже закінчились зимні канікули, вони вже прийшли, і я бачу, такий результат бачу. Для мене це така, я не знаю, для мене це так приємно, що діти, в яких я вкладаю свій досвід і свою хореографію, вони вже танцюють. Катерина каже, друзі її знають як постійно зайняту людину, адже крім танців є вокал, яким вона також займається. А нещодавно з'явилось нове хобі, яке переросло у мрію. У Китаї в мене дуже багато знайомих, які їздять за кордон, і мені дуже сподобались ці світодіодні костюми, які в них були. І вони так гарно цим махали, що я навіть не розуміла, як це можна навчитися. Обрізала свої колготи, напхала туди гречки. Я зробила, вони називаються, саморобні, щоб на них вчитися дуже було зручно. Я на них навчилася, потім купила ось такі штуки. На тому Катерина не зупинилась та спробувала світодіодний реквізит робити в домашніх умовах. Мені тато пояснив, що це сюди паяєш. Я за цим так наблюдала і потім кажу, папа, можна я сама спробую? Будь ласка, мені так хочеться. Я б та людина, яка робила би все просто. Тепер у дівчини з собою завжди є дроти, акумулятори та ізоляційна стрічка. На 8 березня попросила тата подарувати паяльник. Не обходиться і без курйозів. Батарейка починає нагріватися, вона починає загорятися, вона падає просто на підлогу на ковер, і що? І вона починає горіти. Ковер починає плавитись, там десь собі залітає мама, каже, що тут таке, що тут происходить взагалі? Катя каже, такого більше не повторювалось. Відточувати свої вміння в демонстрації світового шоу дівчина не зупиняється, та вже виступає на різних заходах. Я працюю на дитячих днях народження, звичайно, на юбілеї запрошую також, на весілля запрошують у клуби нічні виступати, тому публіка велика. Я планую зробити свою студію, на якій би я навчала людей саме так працювати, ну і, можливо, ці люди працювали в майбутньому зі мною. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.